В Україні сьогодні по 6 злочинів проти особи і проти громадянина. Статистика цих злочинів засекречена, але кожен має можливість і в соціальних мережах бачити, коли в Києві по всій Україні уганяють транспорт, грабують нещасних тих людей, іде бабця із магазину, із рук пакет виривають. Залазять у квартири, по голові дали, утюг на живот ставили і останні гроші забирають у тих нещасних пенсіонерів. І відповідальність за це мінімальна. На жаль, мільйони українців не можуть себе захистити від цієї навали грабежів, краж і розбоїв. Ми пропонуємо радикально збільшити відповідальність заради захисту цих людей. Якщо в азіатських країнах руку відрубують за кражу, я б теж хотів би, щоб в нас так і було. Але в нас, на жаль, менталітет не той. Дуже ми добрі. Коли в людей останні забирають, то треба не тільки руку відрубати, а й голову відтяти. На жаль, поки що ми не дозріли до того рівня демократії, щоб за кражі відрубувати руки. Тому я пропоную радикально посилювати відповідальність тюремне ув'язнення за кражі, за грабежі, за розбої. Мінімум 10 років тюрми без права дострокового звільнення. За те, що у дідів-бабів грабують, забирають останні. За те, що машини уганяють. За те, що оббирають найбільш нужденних. Я сподіваюся, що парламент підтримає нашу ініціативу. І ми радикально посилимо відповідальність за злочини проти українців.